У цьому будинку в Самарі є спілка інвалідів, а на дверях є символічна реклама контрактної служби в армії РФ. Присоединяйся к своїм, заключай контракт і получи от 400 тисяч рублей. Так би мовити, приєднуйся до своїх, не стань інвалідом і працюватимеш у пошарпаному ательє. За словами міністра оборони РФ, лише за вересень до армії прийшло кілька десят тисяч добровольців. 38 тисяч добровольців набрано. Люди приходять високомотивовані, готові до виконання бойових задач. Хтось вже має бойовий досвід, тому що багато добровольців, завершив полугодовий контракт, повертаються другий, а є ті, хто повертається третій раз. А в перший день жовтня в РФ почався осінній призов. І триватиме він до кінця цього року. Офіційно до лав армії РФ планується зібрати 130 тисяч чоловіків. Влада запевняє, що для солдатів-строковиків умови служби не змінюються, незважаючи на війну в Україні. Влада врахувала помилки минулих призовів, і для ухилянтів є багато нових сюрпризів. Штраф за неявку до військкомату по повісті зріс у 10-ро. Тепер він 30 тисяч рублів. Штраф 400 тисяч для юросіб та 40-50 тисяч рублів для посадових осіб за ненадання сприяння військкоматам. Це останній призов до 27 років. З наступного року на строкову службу братимуть до 30. Установи системи охорони здоров'я, включаючи приватні медклініки, будуть зобов'язані передавати дані про пацієнтів до військкоматів. Відомості у військкомати також передаватимуть податкові інспекції, територіальні органи МВС і навіть роботодавці, включаючи власників приватних компаній. А крім того, навіть таксисти в Росії будуть доповідати, куди треба. Переміщення на таксі. То есть теперь агрегаторы такси вынуждены передавать информацию ФСБ о людях, о месте заказа, о дате заказа. И это все также будет привязываться к мобилизации. Таким образом, у нас военкоматы получат возможность точно знать, в каком статусе находится тот или иной призывник, работает ли он или нет. А если работает, то когда и где он зарегистрирован, имеется ли у него какие-либо тяжелые заболевания и так далее. І хоч кремлівські агітатори стверджують, що такі заходи вживаються лише для зручності громадян. Факти доводять протилежне. Кримська правозахисна група підрахувала, що у Криму від початку так званої СВО порушили щонайменше 468 кримінальних справ за ухиляння від армійської служби. Винних карали штрафами від 15 до 50 тисяч рублів. А потім все одно змушували йти в армію і, відповідно, на війну. Втрати треба відновлювати за будь-яку ціну. Тому повістки роздають навіть нелегалам. Проведено рейдове мероприятие на крупном оптовом рынке Сосновского района. Вручено 17 повесток для явки в военкоматы лицам, приобретшим российское гражданство, подлежащих постановке на воинский учет. Люди Российской Федерации нужны, люди нужны на войне еще на вчера, поэтому применяя такие еще полудраконовские методы для того, чтобы собрать, это знаете, как пока по краям и то, что возможно, без оголошення тотальної мобілізації. До річниці мобілізації група незалежних блогерів Conflict Intelligent Team випустила розслідування, в якому йдеться, що з минулого року було створено понад 100 нових військових частин. Всього, по нашим підсчетам, в рамках мобілізації було создано не менее 123 различных частей. Їх реальне количество може бути ще більше. Їх основну часть составили номінально мотострілкові полки. Всього ми зафіксували 77 таких частей. Также мы обнаружили упоминание 18 отдельных мотострелковых батальонов, 5 инженерно-саперных и 5 танковых полков, а также 7 артиллерийских полков и 11 артиллерийских дивизионов. Ну, кому повезет, тот пойдет еще поучиться. То есть это тем, кому очень сильно фартануло. А средний срок продолжительности жизни российского мобилизированного 2 месяца. Но бывали случаи, что и 2 недели. Агітаційний ролик та реклама контрактної служби. Збільшення штрафів для ухилянтів, заборона виїзду за кордон. Кремль намагається затягнути в армію за всяку ціну. І далі мобілізація в РФ тільки посилюватиметься.